Ми сьогодні зібралися для того, щоб поговорити про ситуацію в Чернівцях перед другим вибором, другим туром виборів, який відбудеться 15 листопада. Відповідно, в нас вибори Чернівецького міського голови, куди переходять дві кандидатури. Це Олексій Каспрук і Віталій Михайлішин. І між ними, власне, відбувається боротьба. Боротьба відбувається на фоні судових процесів і рішень суду стосовно підкупу виборців, які відбувалися на одній з дільниць міста Чернівці, а саме студентських дільницях. І, власне, вже трьох людей засуджено на 3 роки з роком випробувального терміну. Так, і, відповідно, зараз відбувається агітація переважно в площині агітації в засобах масової інформації, вулична агітація, роздача листівок як за кандидатів, так і проти кандидатів. У нас поступила інформація про те, що роздаються листівки проти одного з кандидатів без вихідних даних, зараз вона перевіряється. Також було зафіксовано використання адміністративного ресурсу, це коли на прес-конференції один з кандидатів, це Олексій Каспрук, агітував проти свого конкурента, використовуючи ресурси, надані йому як голові міської ради, тобто на офіційному брифінгу. Також варто зазначити, що в нас багато питань викликає фінансова дисципліна розпорядників виборчих фондів, кандидатів та політичних партій. Відповідно, не всі подають фінансові звіти про використання виборчих коштів виборчих фондів, а саме проміжні, остаточні фінансові звіти. Не вся інформація, яка міститься в цих звітах, вона відповідає дійсності або коректно подана. Але, на жаль, законодавець не передбачив якоїсь відповідальності за порушення саме цієї звітної частини виборчого процесу, і саме в адміністративному кодексі, в кримінальному є поняття зловживання використанням виборчих фондів, але воно стосується великих розмірів, коли там більше 34 тисяч гривень. У нас є 2 кримінальних провадження. Одне кримінальне провадження стосується, це все стосується пункту 4 статті 160 підкупу кримінального кодексу України, підкупу виборців. І є одне кримінальне провадження, яке стосується так званих сотників, тобто тих людей, які скуповували голоси, які шукали виборців, які будуть продавати свій голос. Є одне кримінальне провадження стосовно так званого організатора цієї схеми, це кандидат в депутати. Ну, він же, власне, депутат чи нового скликання Чернівецької міської ради Ростислава Білика, який зараз оголошений в розшук.